На місці події у Балтиморі перебуває моя колега Тетяна Ворожко. Тетяна, вітаю. Вітаю. Отже, церемонія передачі катерів, чи вона вже відбулась, чи ще продовжується? Ви знаєте, церемонія закінчилася секунду тому. От, власне, просто зараз повз нас пройшов Петро Порошенко, виходить з цього катеру, який він тільки що оглядав. Церемонія була дуже коротка. Спочатку виступили з промовами заступник міністра оборони Сполучених Штатів Роберт Каренс, віце-адмірал МакАлістер, Петро Порошенко. Американська сторона говорила, заступник міністра оборони говорив про те, що Сполучені Штати підтримують свободу мореплавства в Азовському морі, засудив дії там Росії та говорив про, звичайно, підтримку України як на рівні радників для того, щоб допомогти побудувати свої військово-морські сили, так і на рівні, власне, ось такої допомоги, яка відбулася сьогодні. МакАлістер сказав, що ці катери дуже люблять американські моряки, хоча вони не дуже нові. І такі самі катери були передані Грузії, Коста-Ріці та Пакистану. І президент України Петро Порошенко, звичайно, подякував американську сторону і сказав про те, що Україна, по суті, є східним флангом НАТО. Україна довела, наскільки вона є важливою в системі світової безпеки, і сказав, що Росія не полишає своїх спроб побудувати коридор по суші для того, щоб економічно підтримувати Крим, бо цей анексія Криму виявилася для неї завелика. І, власне, такі дії можуть зупинити в її подальших можливої агресії з моря. Тетяна, щойно в коментарі однієї з вашингтонських експертів, зокрема Мелінди Гарінг, аналітика Атлантичної ради, ми почули критику на адресу України, яка не змогла організувати переправку кораблів протягом 4 років. Як українська сторона офіційно пояснює таку затримку? Так, це питання журналісти задали. Василь Радчук, начальник кораблебудування Військово-морських сил України, пояснив досить відверто, що вони ось 4 роки долали бюрократичну машину в Україні, що Міністерство оборони не могло самоотримати ці катери, а з посередником Міністерства оборони Сполучених Штатів працювати не хотіло. Саме велика була проблема, тому що Міністерство оборони не мало таких повноважень. Одна із вимог американської сторони – це прямий контракт. І було дуже важко перемогти бюрократичну машину щодо відсторонення спецекспортерів, українських спецекспортерів. Тому що вартість в такому випадку обов'язково збільшила щонайменше на 20%. Ціна виросла. І ми би втратили гарантії постачальника. Тому що фактично, ви як розумієте, це була б номінальна організація, яка не несла б відповідальності за цей товар. Тетяно, коли ці кораблі потраплять в Україну і де їх планують використовувати? Насправді ці катери можуть стати частиною військово-морських сил України не раніше, ніж через рік. А зараз тут, в Балтиморі, на верфі Балтиморі, їх будуть приводити до стану майже нові. Вони зараз знаходяться в законсервованому стані, їм треба поставити нові системи навігації, систему захищеного зв'язку, поставити один дизель. Але, в принципі, і за це платить українська сторона, хоча самі катери вони передаються безкоштовно. Потім їх мають підготувати до транспортування. Вони підуть не своїм ходом, вони будуть йти вони будуть транспортуватися. І вже в Одесі після випробовування їх поставлять власне, вони стануть офіційною частиною Військово-морських сил України, а моряки вже готуються. І одна з пунктів підготовки моряків – це вчити англійську мову. Чому були вибрані саме ці кораблі? Катери класу Island, Дрюмонт і Кашин. Ці кораблі за своїми характеристиками дозволяють здійснювати патрулювання в Чорному морі протягом 14 днів без обмежень по мореплавності. Це перше. Друге, вони дуже економічні, при тому, що дозволяють рухатись морем зі швидкістю 29 вузлів протягом цього часу, наскільки хватить палива. Наступне. Ці катери мають можливість встановлювати додаткове оснащення. Додаткове оснащення буде встановлюватись як тут, так і в Україні. І в першу чергу це оснащення щодо бойової зброї. Дякую. Це була моя колега Тетяна Ворожко з церемонії передачі Україні 2 катерів берегової охорони США.